У гнучкому тілі незламний дух. Донецькі гімнастки, попри бойові дії в місті, невтомно готуються до чемпіонату України. Нині вони покинули гарячий Донецьк і переїхали до Одеси. Тренуватимуться просто на березі Чорного моря. Як їх там зустріли, розповість Тетяна Малинко. 8 ранку, Одеський вокзал. До платформи підходить потяг зі сходу. Налякані та втомлені гімнастки виходять із вагона. Найменші 6 рочків, старші 14. До Одеси дівчата приїхали із тренеркою та батьками, аби тут, подалі від дому, спокійно підготуватися до змагань. Зокрема, й чемпіонату України з гімнастики. Про ситуацію вдома говорити відмовляються. Приїхали сюди, тут спокійні, звісно. Можна я не буду це коментувати, будь ласка. Спортсменки тут завдяки одесцеві Фазилі. Його донька теж гімнастка. Тож кілька день тому чоловік вирішив запросити в гості донецьких спортсменок. Ближче до моря, далі від стрілянини. Ідею озвучив тренерці з Донецька, і вже наступного дня команда спакувала валізи. Вони будуть тут і спортом займатися, і відходити від того, що відбувається в Донецьку, і замечательно відчувати. Одеса – гостеприимний город, і тому готова прийняти і цих дітей, і слідуючі. Найкращі п'ятизіркові готелі Одеси, найкоштовніші ресторани. Усі погодилися прийняти донецьких спортсменів безкоштовно. Дехто навіть образився, що на них не вистачило гостей. Позвонила такая одесская женщина, совершенно одесским говором, говорит, что у меня дом не шикарно, но 10 детей я могу принять. Мы всех детей поселили, но есть отели, которые обижаются, что ими досталось детей. Аміна та Ліза саме заселяються у номер. Дівчата розбирають речі. У рюкзаках – найпотрібніше. Далі демонструють вікнам свої таланти. Это шпагат. Это витяжка. Загалом до Одеси приїхала 21 гімнастка. Більшість дівчат у місті вперше. Тож у програмі не тільки тренування, а й екскурсії та розваги. Гуляти, купатися, тренуватися. Дуже красиве море чорне. Да. І ще мені подобається дитина, що в Одесі все спокійно і все добре. Нігде нічого немає такого, як у нас зараз в Донецьку відбувається. Тут дівчата пробудуть тиждень, а далі на 2 місяці поїдуть до Затоки. У серпні у них чемпіонат. Мають бути у формі. В нашому розпорядженні будуть 2 зали, і ми будемо в повній силі проводити трьохразові тренування, ну, як звичайно у нас проходять збори. Тим часом розчулені одеською гостинністю донеччани обіцяють незабаром привезти до моря ще одну групу гімнасток. Тетяна Милимко, Олексій Сорокін. Програма «Вікна» СТБ.